На Рівненщині у ДТП загинуло 80 людей, і це з початку року. А травми отримали майже 400 громадян. У Державтоінспекції кажуть, ці цифри менші, ніж у минулому році. Втім, основні причини автопригод щораз однакові. Серед лідерів – перевищення швидкості. Через поспішність водіїв сталося 147 ДТП. На другому місці – виїзд на смугу зустрічного руху. Закривають трійку лідерів пішоходи. Вони неочікувано та раптово виходять на дорогу, переходять проїжджу частину у невстановленому місці. Визначено, що у більшості ДТП порушниками є люди віком від 26 до 30 років. Особлива категорія учасників дорожнього руху – це діти. У цьому році вдалося суттєво зменшити кількість ДТП за участю неповнолітніх у порівнянні з минулим роком. Працівники ДАІ закликають усіх водіїв дотримуватись безпечної швидкості руху, бути уважними та дисциплінованими, не наражати на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху.